Переклав першу книгу Біблії мовою поезії. Книгу «Буття», яку написав Мойсей ще 1500 років тому, Віталій Абшай адаптував у віршовану форму. Як все прекрасне в нашому світі, стається так, що людина... Я коли в семінарії читав святих отців, і там були такі натяки на це, що було б добре, якщо б хтось подавав священні тексти так поетично, ну якби, але мені здавалося, це неможливо. І от один час я вирішив просто спробувати. Я не думав, коли я починав у 2015 році, я не думав про те, що я цю працю закінчу. Зробити переклад було неважко, адже давні тексти також писалися у поетичній формі, розповідає священник. Я так потихеньку працював. Оце те, що потрібно нам всім навчитися, коли беремо якусь важку справу, не дивитися на її кінець, а дивитися на той участок роботи, який ми маємо зробити цього дня. Бо якщо подивитися на всю справу, то це здається неможливо. І от коли я писав першу главу, другу главу, мені здавалося, я це ніколи не закінчу, і життя недостатньо. А виявилося, за 5 років можна це все здолати. Процес перекладу тривав близько 3 років. Потім настав один з найважчих етапів, а саме перетворити прозу на поезію. В першу чергу це переклад. Вона побудована так само, як побудована книга «Буття», перша книга Біблії. Кожна глава відповідає главі Біблії, кожний стих практично відповідає от тому стиху. Іноді доводилося додаткові фрази додавати, щоб вийти на якийсь ритм або риму. Але стояла така богословська задача – додати слова, так, аби не змінило зміст. Аби не змінився зміст. І я не хотів оцей біблейський текст, уже поетичний, додавати навіть зміст із тлумачення. Головна мета книги – аби читач пізнав історію Біблії у легкій формі. Автор наголошує, що його збірка не замінює святе письмо, а лише знайомить, готує людину до пізнання Біблії. В першу чергу варто людині, яка не може осилити Біблію. А якщо людина прекрасно знає Біблію, теж варто прочитати хоча б з того боку, щоб побачити, як іще можна сказати той самий стиль, як його красиво можна передати. Ну, до прикладу, є один фрагмент, який завжди був, з самого початку став моїм улюбленим фрагментом і дотепер залишається ним. Ось такий фрагмент із цієї поеми. І залишить чоловік, батька й матір, аж навік, і приліпиться єдиній, вона стане всіх любимій. Жінка, чоловіка вся, стануть двоє, плоть одна. Автор зізнається, що перекладаючи святе письмо, для нього відкрилося багато деталей, які він не помічав раніше. Адже у кожному біблійському тексті заховані глибокі сенси, які кожна людина має осягнути самостійно. Дуже багато що почало відкриватися. Те, чого я не помічав раніше, хоча багато років вчився богословській науці, я став помічати, що богослужіння написане поетично. Там є ритми, там є рима. Після презентації книги на всіх присутніх чекала творча програма, під час якої вихованці Терезвянської музичної школи виконували колядки, співали різдвяні та церковні пісні під сучасне аранжування. Новина, ось прибігайте, ось привітайте Божого Сина. Духовне та культурне виховання, безперечно, є важливим у становленні людини як особистості, зазначають священники. Колядки, які виконують у Тересві, особливі, адже тут поєднуються українські та румунські традиції. Наші колядки особливі цього регіону. Тому і сьогодні навіть таке завдання стоїть зберегти і розвинути оцю тематику, ці мелодії, ці наспіви такі, які притаманні саме цьому регіону. Діти
надзвичайно зацікавлені минувшиною. На заході також були присутні представники Закарпатської академії мистецтв. Професійні артисти високо оцінили таланти юних тересвянців. Звичайно, цей захід був зібраний для того, щоб презентувати книгу, точніше поему «Буття» мого прекрасного талановитого колеги Віталія Пшая. Ось, я рахую, що презентація вдалася на всі 100%. Всі книги, які ми привезли з Ужгорода, люди позабирали, всі підписали. Я бачу, що люди задоволені, і ми задоволені також. І користуючись нагодою, побачивши сьогодні прекрасні, чудові виступи дітей Тересвянської школи мистецтв, випускників, які себе дуже гарно показали, як в музичній творчості, так в акторській, хореографічній. Звичайно, ми не могли не запросити їх до нас на навчання. Всі присутні насолоджувалися творчим заходом та у своїх піснях та хореографічних номерах демонстрували багато українську культуру.